Друга хвиля всеукраїнського шкільного чемпіонату з футболу «Діджуз Гол 2007» прокотилася Бердичевом. 14 квітня у спортзалі «Прогрес» зустрілися 8 збірних команд шкіл, щоб позмагатися за звання чемпіона міста з футболу «Діджуз Гол». Раніше у березні понад 20 тисяч українських школярів взяли участь у першому кваліфікаційному турі. Майже 80 учнів 7-9 класів з 11 шкіл Бердичева сказали собі «Я обираю футбол» і спробували довести свою майстерність під час цього відбіркового етапу. Ті, хто потрапив на міську гру, були сповнені ентузіазму і наполегливості та налаштовані на перемогу. Нам в школу прийшли, сказали, що буде «Діджуз Гол», саме футболіст. Сразу цікаво стало, що там буде. Цей всеукраїнський чемпіонат з футболу розпочав молодіжний мобільний бренд «Діджуз» за підтримки Міністерства освіти і науки України. Вже другий рік поспіль компанія «Київстар» надає можливість учнівській молоді взяти участь у справжньому футболі, щоб популяризувати його у школі. Це своєрідне спортивне шоу, у якому може проявити себе кожний, хто полюбляє футбол, не маючи спеціальної підготовки. Это больше массовость. Вы видели на турнире, что это творчество и юных футболистов, как в плане рисования, в плане музыкального творчества, то есть группы поддержки. Это именно развитие внимания у школьников, скажем так, в движении спорта в школе. Цей турнір – дуже велика радість для дітей. Так як я ще раз повторюю, що діти, які займаються у секціях, а ці діти не займаються, і це змагання для них як дуже велика радість. Фізкультура і здоров'я, так як ми ведемо здоровий образ житті, що це дуже добре. Що от вони от зараз поіграють, у них емоції, у них стільки емоцій буде, що вони навіть своїх батьків ці емоції положительно зарядять. У першому двобої міського туру зустрілися команди 11 та 15 шкіл. Гра виявилася вдалою для останньої. Ще пак футболістів підтримували такі завзяті дівчата. Отримали масу позитивних емоцій, більше заряд адреналіну, який нам вистачить, мабуть, до кінця тижня. Вот, выбрали такие неординарные макияжи, костюмы, потому что хотелось, наверное, выделиться среди других команд и достойно поддержать нашу школу. Хоч перша спроба у грі закінчилася не на користь спортсменів 11-ї школи, та надії вони не втрачали і були сповнені позитивних емоцій. Я таких відчуттів ще не переживав взагалі в футболі. Я до цього участі у турнірах взагалі не брав. У хлопчачому складі футболістів була одна дівчина – семикласниця Ірина Рудницька. У змаганні з кваліфікації вона зіграла не гірше юнаків. Мій девіз – це футбол. Я люблю жонглірувати м'ячем. У мене дуже добре виходить, і завдяки цьому я здобула в Україні третє місце. Взагалі, без дружньої підтримки дівчат хлопці не могли обійтися. Представниці слабкої статі підтримували їх всіляко. Якщо не грою, то танцями і піснями. Для чого ця група підтримки? Щоб підтримати нашу команду з 12-ї школи, щоб вони краще виступили. Дух «Діджуз Голу» неможливо передати словами. Шквал емоцій вболівальників та закоханість у футбол і дітей, і дорослих створювали відчуття великого свята. Ніхто не залишився без подарунків від «Діджуз», а це футболки, гетри, м'ячі та інше. Школи-учасниці різних етапів змагань мають отримати ще й спортивне приладдя. Остання гра міського туру визначила ім'я команди-переможиці – 15-та школа. А грали її футболісти із захватом. Були відібрані кращі із цих, що ми могли виставити. І діти це прийняли дуже, ходили на тренування, не пропускали. Навіть якщо хворі були, все одно не приходили на тренування. І хоч 6-та школа поступилася перемогою 15-й, саме її стінівка, як краща, буде на відповідному конкурсі у столиці. 28 квітня учні 15-ї школи поїдуть на третій етап турніру до Києва змагатися за звання чемпіонів регіону з футболу «Діджуз Гол 2007». Заключний фінальний етап змагань відбудеться 12 травня серед 4 кращих регіональних команд-переможець. Хлопці, які завоюють перше місце, попрямують в туристичну подорож до Лондона.